Ты щось заказувала? Ні. Я ні. А ми йдемо подивимося. Та що ж там таке? Таке важке. Давай занесемо в кімнату. Давай. Що ж там таке? Давай ж відкриємо! Що там? Лялечка! Дуже смішно. Вона ще рухалась. Вона знову тут. А чому ти плачеш? Буква А. Буква У. Хто цікавий цей кінець, а хто слухав, молодець. Ой, заснула. Хто тут плаче? Вже ніхто не плаче. Побачилось. Подивись за сестричкою. Ну як ви тут? Thank you.
Доню, ну почекай. Тримай. Вау! Сюрприз! О, нам потрібна няня. Алло, є няня? Приходьте, чекає. Добрий день. Приходьте. Ну все, я працювати. Яка гарна. Прибирай за собою. Тату! Що ви тут робите? Тату, тату, це не я! Вона така... Ти що, зла? Швидко все прибрала. Папа! Що сталося? Ви звільнені! Я нічого не винувата! Так, це ти! Це якась помилка! Це помилка! Вероничка, де бабусю?